Майже на 40% збільшилась захворюваність на COVID-19 у Запорізькій області від початку жовтня. Повідомляється на офіційному сайті Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. У поліклініці номер 5 щодня в черзі на вакцинацію близько 35 пацієнтів. Деякі роблять вже четверте щеплення, каже сімейна лікарка загальної практики Олена Горбаньова. У нас в наявності зараз Pfizer та CoronaVac. Дві вакцини. Якщо пацієнт колов до цього CoronaVac, то ми продовжуємо бустерні дози, далі всі колоти вакцини. Якщо це був Pfizer або Moderna, або AstraZeneca, так, то у цьому випадку це Pfizer. 18 пунктів щеплення наразі працюють і на тимчасово окупованих територіях області, де зараз у наявності CoronaVac. На постійно обстрілюваних територіях щеплення тимчасово припинені, повідомив генеральний директор Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. За його словами, крім коронавірусу, зараз спостерігається і підвищення захворюваності на ГРВІ. Епідсезон цього року суттєво не відрізняється від епідемічних сезонів попередніх років. Люди хворіють гострими респіраторними вірусними інфекціями, люди хворіють коронавірусною інфекцією. Додатково хочу повідомити, що є вже вакцина від грипу. Вакцинуйтесь і від грипу, грипу ніхто не відміняв. Тобто всі інструменти профілактики на даний час вони є в асортименті центрів та МСД. Тож скористайтеся цією можливістю. Щоб вакцинуватись, не обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем. У Запоріжжі всі переселенці можуть отримати чергову дозу профілактичних вакцин лише за наявності посвідчення особи, зазначила сімейна лікарка загальної практики Олена Горбаньова.